Повна назва цього свята – Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Його відзначають і православна, і католицька церкви. Ім'я Марія має староєврейське походження. Варіанти значення – гірка, бажана, безтурботна. Марія – найпоширеніше ім'я в світі, тому що саме так звуть матір Ісуса Христа. За легендою, у праведного подружжя Іоакима і Анни, які жили в Єрусалимі, тривалий час не було дітей. Через це Іоакима навіть вигнали з храму, куди він прийшов принести щорічну жертву. Засмучений Іоаким пішов з дому до пустелі, де старанно молився. Іоакиму і Анні одночасно з'явився Янгол, який передав, що Бог почув їх молитви про дитя. Отримавши радісну звістку, Іоаким повернувся до Єрусалиму, де біля золотих воріт зустрів Анну. Незабаром після цього Анна завагітніла і дала обітницю присвятити дитя Богові. І народилася дівчинка, нарекли її Марію і в належний час вели в храм, хоча зазвичай цей обряд виконували тільки для хлопчиків. Свято Різдва Богородиці було встановлено ще у Візантійській імперії. На Русі він став відзначатися приблизно з 5-6 століття. У церкві в цей день молилися і дякували Богородиці, яка захищає землеробство, сім'ї та всіх матерів. Вважається, що з цього часу закінчується бабине літо і осінь остаточно вступає в свої права. Існує багато прикмет щодо цього дня. Погода з Різдва Богородиці тримається 4 тижні. Цього дня ластівки відлітають на південь. На Різдво Богородиці починали сушити сливи. Це свято інколи називали «Цибулин день», оскільки після нього починали викопувати цибулю. Це була традиційно жіноча робота. Також з цього дня можна було засилати сватів до дівчат. Прийшла причиста, принесла сватів нечиста. Для пасічників це був останній термін утеплення вуликів на зиму. Через холодні ночі наставав час прибирати бджіл з пасік. Отже, відзначаємо Різдво Богородиці та настання осінніх днів.